Зелений туризм поширений по всьому світу. Нікого їм не здивуєш і на заході нашої країни. А ось на Луганщині зелений туризм, можна сказати, робить перші кроки. Але ж такий вид відпочинку вкрай необхідний нам, місцевим мешканцям, бо завдяки цьому ми можемо хоча б іноді зупинитися і провести час, чи просто насолоджуючись природою, чи за активним відпочинком. На власний вибір. В нашій області не так вже й багато місць, куди можна просто поїхати і сховатися від міської суети, від телефонних дзвінків, які постійно лунають, від роботи, яка ніколи не закінчується. Ми запрошуємо вас до сільської садиби. І нарешті ми дізнаємося, що таке зелений туризм не з чуток. Доброго дня! Доброго. У цій садибі Олександр Мішин, дружина Ольга та донечка Софійка зустрічають туристів вже рік. А починалося все із захоплення Олександра. Він з дитинства любив верхову їзду. І коли припала нагода, купив собі власного коня. Тепер у садибі вже 5 коней. Спочатку почали приїжджати друзі. Потім друзі друзів, які любили їздити верхи та бажали відпочивати у сільській місцевості. А пізніше почали приїжджати незнайомі люди. І володарі садиби гостинно приймають всіх. Як мені видиться, одне із предназначень зеленого туризму – це вам, городському жителю, показати, як люди живуть на селі, або як жили люди на селі. Олександр Мішин говорить, що відпочинок у його садибі – це відпочинок одного дня. Приїхати зранку, проїхатися верхи по лісу, скупатися у річці, попаритися у сауні. У затишній альтанці випити чаю із бабусиного самовару, а ввечері з новими силами відправитися додому. Нещодавно для тих туристів, які не хочуть одразу повертатися до міського шуму, Олександр Олександрович відремонтував старенький сільський будиночок і зробив у хатинці все так, як колись було у його дитинстві. Я його зробив так, як жила моя бабуся 50-40 років тому назад. От ми взяли звичайний сільський домик, от, окультурили його, побілили, зібрали по Біловодському району утварь, десь утюжок, десь прялочка. От, і попитались воссоздати бабушкин домик. Вийшов такий будиночок-музей, який нагадує середину 20-го століття. И зашли в наш бабушкин дом. Вот приблизительно, конечно же, так жила моя бабушка. Вот такие же половички, я их помню с детства. Я помню запах этой печки украинской. Вот, я помню такой утюг, такой умывальник был. В общем, много-много. Лампа вот нас спасала очень часто в детстве, так как электричество отключали и в далекие советские времена, не только, как у нас это делают сейчас. Вот. В общем, максимально постарался воспроизвести, вот, хотя это, конечно, 100%, наверное, невозможно, но тем не менее. Сам Олександр Олександрович із теплом згадує будиночок, в якому пройшло дитинство. Запах свіжого хлібу зранку, який випікала бабуся. Згадує той двір, в якому годувалися курки та гуски. І господарю дуже приємно, коли туристи з дітьми заходять до цієї хатинки і у дітей загоряються оченята. Бо так їм цікаво дивитися на старовинні прилади і самим нібито доторкнутися до тих далеких часів. У нас є втора кімната. Як я вже вам сказав, що це не мертвий музей, да, а це функціональний дом, в якому після того, як наші посетителі накатались в волю на лошадях, попарились в бані,
посидели у камина вечером, попели песен, пообщались, они могут остаться у нас здесь на ночь. Вот кровать не современная, я ее тоже нашел в Беловодском районе. У меня товарищ вот один есть, он сам шахтер и всегда привык вставать очень рано. И вот здесь он к нам приехал в гости, мы смотрим 9, а они спят. Они мне говорят: Сан Саныч, так здесь спится хорошо. Тишина такая, часики тикают. Ну, в общем, отдых полный и физический, и психологический. А это очень важно для нашего современного человека, особенно психологически. Потому что город очень нас давит, очень нас зажимает. Вот. И вот где еще, как не здесь, вот, можно вот отдохнуть. Особливою радістю для маленьких відвідувачів подвір'я є міні-зоопарк. Коні, поні, курки, гуски, лисиця, собаки, кози. А ось мешканка зоопарку з неабияким родовидом. Це наша ослиця Зарима. Ми її місяць тому назад привезли із Криму, із Сімферополя. В Сімферополі є ферма по вирощуванню осликів, зветься «Чудо-поні». І от по документам це правнучка знаменитой ослиці, яка знімалась вместе з Шуриком в «Кавказской пленнице». Говорят, она умерла совсем недавно, 2 года тому назад, в возрасте 70 лет, вот в Крымском зоопарке. А это ее внучка. Сільський туризм відрізняється від інших видів відпочинку тим, що це доволі недорогий вид відпочинку. І кожному по кишені. А наприкінці нашого перебування у садибі Олександра Мішина привітатися з нами захотів ще один мешканець зоопарку. Вот, это байбак, сурок. Вот, на гербе Луганской области 2 животных, лошадь и байбак. Вот у нас присутствует в живом виде как лошадь, так и байбак. Он уже сейчас как бы в полусонном состоянии, потому что обычно в такое время, в середине ноября, вот они уже спят. Но так как у нас, видите, балует природа теплом, вот, то даже и байбак уснуть не может. Вот, бодрствует, но так, в полудрёме. Отже, зелений туризм приваблює тим, що тут не буде великої кількості людей навколо вас. Тут можна забути про гомін великого міста, відчути, як повільно йде час. Ви можете спокійно поспілкуватися із близькими людьми і нарешті побачити, яка то велич, закат сонця.